Не сидіти на нараді, а працювати на своїх місцях. Насамперед контролювати чищення тротуарів, внутрішньодворових проїздів та приватного сектору від снігу. Ранок вівторка, 5 грудня, у муніципалітеті розпочався із доручення виконуючого обов'язки очільника Чернігова, керівникам ЖЕКів та комунальних підприємств, що опікуються прибиранням міста. Ставитися до своїх обов'язків, попри всі нинішні труднощі, відповідальніше, а також йти і слідкувати за роботою своїх співробітників і співробітниць особисто, аби бути зразковими, як і в попередні роки. Треба особисто контролювати тротуари, в першу чергу, і дворові заїзди, двори, тому що якщо поїздити на автомобілі, то більш-менш, навіть добре прибраний сніг. Якщо походити пішки, особливо, якщо ти з коляскою або на колясці чи на милицях, це неможливо просто, то я просив би приділяти 75% часу особистому контролю цього питання. Зима до Чернігова цьогоріч прийшла майже із календарною. Впродовж минулого тижня, починаючи з вечора 26 листопада, місто накрило кілька снігопадів, що змінювалися відлигою, мокрим снігом, похолоданням і крижаним дощем. Я перші дні після снігопаду на це не звертав вашу увагу, тому що я розумів, що швидко це зробити неможливо, тою кількістю техніки і людей, які є зараз у нас, я розумію, що багато мобілізованих, але вже тиждень минув після снігопаду, а дуже багато вулиць, тротуарів чи дворів взагалі не почищені. Тому я просив би зараз не сидіти на нараді, на робочі місця, будь ласка, контроль дворів, контроль тротуарів і працюйте з людьми так, щоб ми зразково показували, як ми це робили кожного року. Нагадаємо, відповідно до розроблених містом спільно з науковцями схем, за кожним з комунальних підприємств закріплені свої ділянки. АТП-2528 прибирає дороги, зупинки та частково тротуари, зеленбуд, паркові та зелені зони, управителі – проїзди і пішохідні зони у дворах. А бізнес та організації, згідно з правилами благоустрою, відповідають за території поблизу своїх будівель.